Доброго вечора, кажу усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». У Куропатській ОТГ, що на Тернопільщині, громада вимагає звільнення селищного голови. Позачергова сесія з цього приводу відбулася у Коробці вчора, 30 січня. Цьому передувало кілька заяв громади про начебто нераціональне та непрозоре розподілення бюджетних коштів головою громади. Правозахисники ініціативної групи жителів громади також вважають, що Володимир Мельник не має права обіймати довірну йому посаду, бо має непогашену судимість. Через це у поліцію вже написали дві заяви щодо голови ОТГ. Детальніше про позачергове засідання сесії у Коробці знає мій колега Богдан Будинчук. До будинку культури сходяться жителі Куропецької об'єднаної територіальної громади. Також присутні 9 правоохоронців. Жителька селища Світлана Дрозд на сесії розповіла про роботу голови ОТГ Володимира Мельника. Люди сказали, дали кредит довіри і кажуть, роби. Так от, 4 роки надходять гроші з Києва. Добре, ми мали б вже на нинішній день стояти на ногах, мали б мати якісь хоча б мінімальні благоустрій. Побачити, помацати, що зробило з тих грошей, що зроблено з тих грошей, які ми отримуємо напряму з Києва. На сесії присутні 20 із 22 депутатів. Єдине питання, яке розглядають, позбавлення повноважень голови Володимира Мельника. Перед громадою виступає депутат Ганна Яворська. Вони фактично оформили наявність будованого дитячого майданчику, який фактично був оформлений, що вони його вже зробили. Адвокат Володимира Мельника Ігор Андрусенко надав правову оцінку діям голови ОТГ. Вже згадувалося попереднім депутатом про те, що голова Мельник був засуджений вироком Монастирського районного суду в 2015 році. Так, дійсно, цей факт мав місце. Діяння було вчинене в листопаді 2014 року. Що це було? Головою Мельником було підписано акт виконаних робіт з підрядником, підприємцем про те, що дійсно були виконані роботи по будівництву певного об'єкта, якщо я не помиляюсь, це дитячий майданчик, були перераховані кошти, але в дійсності об'єкт не було виконано. Депутат Галина Лука із села Вербки висловила свою думку про роботу голови ОТГ. Було голосування, давали йому одноразову ніби допомогу, 100% премії і 50% надбавки. Ну, може, ми, депутати, може, необдумано зробили, може, треба було менше премію дати, але всі проголосували однодумно, може, двоє чоловік отрималося. Ну, я не бачу тут такої корупції. Адвокат ініціативної групи «Коропець» Андрій Кавчук повідомив, що проводив розслідування щодо роботи голови об'єднаної територіальної громади Володимира Мельника. У 2018 році в грудні було прийнято рішення дивне про виплату матеріальної допомоги, за яке одна частина депутатів кажуть, голосували чи розглядали в листопаді, інші говорять, що не розглядали, треті кажуть, що кошти виділялись знову ж таки на приватні потреби, на ремонт автомобілів приватного. Нумерація не співпадає, рішення самого немає. Із 20 депутатів 9 проголосували за зняття голови, 6 – проти, 5 депутатів утримались. Після сесії ми поспілкувалися із головою ОТГ Володимиром Мельником. Вони багато говорять, фальсифікують, що повертаємо багато грошей державі. Ну, неправду мене говорять. Я маю мізерні на інфраструктуру гроші. У 2016 році ми отримали перші на інфраструктуру 1 мільйон 788 тисяч. У 2017 році 1 148 мільйонів, а в 2018 році 777 тисяч. І всі гроші використані. Тільки в 2016 році ми повернули біля 70 тисяч. Адвокат ініціативної групи «Коропець» Андрій Кавчук повідомив, що голова ОТГ був судимий. Також подали на голову ОТГ дві заяви. Активістами були подані дві заяви до поліції по факту приховування судимості і невиконання рішення суду. Сьогодні якраз слідчий суддя має розглядати заяву про відновлення кримінального провадження за 2016 рік. А також друга заява була подана по факту фальсифікації рішення наприкінці грудня 2018 року, за яким Мельник отримав матеріальну допомогу в розмірі майже 17 тисяч гривень. На
На позачергове засідання сесії Коропецької громади прийшли близько 300 жителів громади. Що вони кажуть з приводу ситуації, яка склалася, і те, що не увійшло до сюжету, дивимося далі. Наразі мене міський голова зараз не влаштовує, тому так як я депутат Коропецької ОТГ. І зараз я, мене від депутатів обрано, ну, від депутатського корпусу обрано як головою депутата. І зараз ми скликали позачергову сесію для того, щоб його усунути. Чи дійсно була нарахована премія і чи відбувалося підписання? Премія ми, так як депутати, не проголосували в листопаді 2018 року, такого не було. Це секретарка, ну, певно, не сам голова, але секретарка, як в нас є депутати, розподілені суто по фінансах, і такий депутат Мельник Степан Михайлович прийшов в селищну раду, і він підняв папку з рішенням сесії і там обнаружив, що з 92-го рішення сесії було підроблене. І за нас розписано, що ми ніби йому проголосували 17 тисяч, коли такого не було. Моя особиста, це я можу сказати тільки про себе особисто. Моя думка така, що він не відповідає своїй посаді, якою він займає. Чому? Бо він халатно ставиться до людей. Ображає людей, неодноразово це було. По-друге, він проводив махінації, а це теж кримінальна відповідальність. І така моя особиста думка. Ми не задоволені рішенням депутатів, оскільки депутати проголосували невизначено. Повинен бути вектор. Поки в нас немає вектора, нічого доброго в нас не буде. Я задоволена сьогоднішньою подією. У нас сьогодні була активна громада, яка вимагала від депутатів відставки Мельника Володимира Івановича. Що сталося? Депутати взяли на себе відповідальність піти проти бажання громади. Я розумію цих депутатів, бо ця кількість людей – це та кількість, яка, перше, працює в селищній раді, тобто є заодно всі корупційні злочинні схеми. Є ще, ми не знаємо поіменного голосування, оскільки ми голосування таємне, і слава Богу, тому що є ще люди, які втягнені в корупційну схему, бо їм виділили землю, бо вони вкрали і не відповіли за злочин. Тобто однозначно, що сьогодні не голосували ті люди, які проти того, аби Коропець почав розвивати. Як я бачу далі перебіг подій? Селищна рада опиняється в такому становищі, коли повинна бути в опозиції до громади. Громада – це 4 тисячі населення, і є селищна рада, яка виступає на противагу. Тобто їм прийдеться відбивати атаки в сенсі несприйняття громади. Обіцяю, що від мене не вийдуть ані силові конфлікти, ані якісь радикальні дії, але я не завидую тим людям, які залишаються працювати в таких умовах. Про кримінальне провадження та заробітну плату розповів сам голова громади, а також про те, що зробив на посаді за час перебування головою. Вони кажуть, що 2 мільйони 700 тисяч повернули. Це неправда, бо мені не вистачає грошей. Я не можу завести водогони. Багато є таких балагустрів села, поліцейська станція. Багато таких є приміщень і території, що потрібно гроші, дорога потрібна, а ми не маємо з чим робити то. Нема грошей, не вистачає грошей. Сьогодні на сесії заявили активісти, що була нарахована матеріальна допомога у розмірі 17 тисяч гривень, що було голосування депутатів, що дійсно це так. Голосування депутатів було, бо я просив в кінці року, прошу проголосувати, затверджували бюджет на 2019 рік за матеріальну допомогу і просив, щоб мені підвищили зарплату. Так як роз'їзди, машина, дорога погана, бензин треба, ну, вони проголосували. І що дійсно от казали, що були не закриті кримінальні провадження, чи дійсно це було так, от вашому? Ні, кримінальні провадження було закриті. Я, якби я мав, я би ніколи не йшов на голову, не балотувався. Розкажіть, що вже зроблено в громаді, що плануєте ще зробити? У 2016 році ми отримали 1 788 000, почали з водогонів. Два водогони – Вербка,
на верці кошторисна документація 1 190 000 і на вулицях Курика-Дворського 1 040 000. Верка, школа, система опалення, будинок культури, заміна вікон дверей, музична школа, заміна вікон дверей, так само лікарня, заміна вікон дверей, поліцейська станція зроблена, колишня музична школа, заміна вікон дверей. У 2017 році знов проведені роботи по водогонах, по 462 тисячі виділені на кожний водогін. І ще продовжили роботи по будинку культури, музичній школі, там, де була колишня сільська рада, ми робили систему опалення. Лікарню завершували. А у 2018 році було 777 тисяч. То ми завершували, щоб на 3 роки були розділені гроші, по водогони верка і завершення на верці школи системи опалення. І використали всі гроші, 777 тисяч. У 2019 році плануємо зробити благоустрій селища Коропець, завершити поліцейську станцію, водогони стараємося завершити, і для спортивний майданчик з штучним покриттям 20/40. Виробляємо проєктну кошторисну документацію і в садочку завершити систему опалення, бо треба завершити, бо там немає такого тепла. Реконструкцію будемо робити систему опалення. Щодо кримінального провадження, у прокуратурі нам повідомили, що довідки про кримінальне провадження видають у відділі поліції за запитом особи, якої стосується кримінальне провадження. Натомість при реєстрації кандидата на виборну посаду цей документ Володимир Мельник мав би надати територіальній виборчій комісії. Сьогодні в нашій студії виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Запитаємо, які механізми має громада, аби впливати на роботу голови та депутатів. Доброго вечора, пане Ігоре. Отож, власне, маємо такий прецедент у Тернопільській області. Чи вперше таке відбувається на теренах, власне, нашого краю? Чи мали вже подібні прецеденти, коли люди не задоволені роботою чи голови громади, чи голови села, чи голови міста? Ну, насправді, на Західній Україні громадянське суспільство є досить розвинуте, і питання недоволення роботою посадових осіб, чи то міських голів, чи то депутатів різних рад, воно час від часу вспливає. Тобто це не перший випадок в нашій області, коли мешканці того чи іншого міста, селища незадоволені діями влади і вживають певних, скажімо, заходів для того, щоб цю владу змістити чи припинити її достроково повноваження міського, сільського, селищного голови або ряду депутатів там, тих чи інших органів місцевого самоврядування. Тобто це не перший випадок, це не перший регулярно. Випадок, коли намагаються. Так, чи були випадки, що таки знімали? Так? В Тернопільській області, скажімо, я працюю в органах місцевого самоврядування з 98-го року. Я не пам'ятаю в Тернопільській області випадків, коли б достроково припинили повноваження міського, сільського чи селищного голови. Але по Україні такі випадки є і досить часто. Навіть в містах обласного значення, в містах обласних центрах такі випадки були. Останній з таких – це, наприклад, місто Чернівці. Чернівці, так. Ну, а проговоримо потім про механізми, які використовували вони і які могли би чи можуть використати ще мешканці Коропця. Щодо тез, які озвучили люди в нинішніх матеріалах, які ми почули, своє незадоволення роботою голови громади. От немає покращення, немає води на всіх вулицях, не відремонтовані дороги. Звучали такі тези в коментарях мешканців. Насправді, які повноваження голови громади і чи можна певні невиконані завдання вважати як невиконання обов'язків голови громади, за що можна, в принципі, його зняти з посади? Ну, скажімо, це досить широке питання. Як правило, законодавство дає один механізм, як оцінити, чи, скажімо, виконав голова свої передвиборчі обіцянки, чи не виконав. Це чергові вибори, де мешканці висловлюють свій вотум довіри, або вони знову ж таки підтримують цього діючого голову і переобирають його на наступний термін, або якщо громада вважає, що він не справився зі своїми обов'язками, обирають нового голову. Так само і з депутатами місцевих рад. Тобто про те, чи належним чином, чи неналежним чином виконує голова свої обов'язки, чи, скажімо, є якісь зловживання в його діяльності, то на це питання відповідь можуть дати тільки правоохоронні органи. Тобто
Будь-хто з мешканців громади може звернутися в правоохоронний орган з заявою, відкривається провадження по справі, тоді правоохоронні органи досліджують, чи дійсно є місце фактів, наявності фактів, які викладені в заяві, і тоді вже через суд, тільки суд може встановити винуватість чи невинуватість тієї чи іншої посадової особи. Якщо ми говоримо про повноваження голови в громаді, так, є певні проблеми, які озвучують люди, що не зроблено, хоча могло би бути зроблено. Що залежить від голови, що він може зробити без депутатів? Чи це колективна відповідальність управління громадою, чи лише, в принципі, відповідальність голови, як керівника громади? Ну, насправді, для того, щоб щось було реалізовано в тій чи іншій громаді, тут має бути солідарна відповідальність як голови, так і депутатів. Є дуже багато випадків, коли, скажімо, є конфлікт між міським головою, сільським чи селищним і депутатським корпусом, фактично показує досвід, тоді в таких містах практично нічого не відбувається. Тому що є частина повноважень, які є виключно повноваженнями ради, тобто рада має ухвалити рішення, щоб профінансувати якісь проекти, виділити кошти в бюджеті. І голова не може своїм одноособовим рішенням прийняти рішення про там, виділення коштів на реалізацію того чи іншого проєкту. Тобто потрібна згода депутатів, і щоб це були кошти передбачені в бюджеті. Якщо є така конфронтація, то відповідно про розвиток якийсь нормальний того чи іншого населеного пункту приходити не можемо говорити. А якщо ми говоримо про відповідальність як ріст покращення громади, це відповідальність голови разом з депутатами, а не лише голови чи лише Звичайно. Депутатів. Тут спільна відповідальність. Стосовно того, що зроблено чи не зроблено, Коропець не єдиний навіть населений пункт в Тернопільській області, де говорять, от, наприклад, щось не зроблено. Це все поняття відносне. Коропець – це є об'єднана громада, яка в свій склад, в її до складу Коропецької громади війшли ще цілий ряд населених пунктів Монастирського району. Коли ми працюємо над створенням громад, ми говоримо, що не буде покращення життя мешканців от зразу. От створилася громада, і на наступний рік, скажімо, побудувалися всі дороги, зробилися всі водогони і покращили загальне життя в громаді. Це має бути постійна тяжка праця як міського голови чи селищного, так і депутатського корпусу для того, щоб розробити стратегію розвитку цієї громади, визначити, які пріоритети, виходячи з того, які кошти є наявні в громаді, відповідно спланувати ефективне витрачання цих коштів для досягнення тих цілей, які перед собою поставили депутати і міський голова чи селищний. Якщо проаналізувати ресурси, які має ця громада з кількістю населення та кількістю населених пунктів і порівняти з іншими громадами, ми зараз озвучимо, власне, бюджет Коропецької ОТГ 19,5 мільйонів гривень у 2018 році становив. Йшлося про субвенцію на розвиток інфраструктури, про що говорив голова громади, яка становила у минулому році 777 тисяч гривень. Власне, ми перевірили на сайті з децентралізації, чи саме така сума надійшла. Хоча, щоб ми подивилися інфографіку, що саме так у 2018 році таку суму отримали в Коропецькій ОТГ на розвиток інфраструктури. Ну і, власне, 4800 – це кількість населення і три ради, що об'єдналися. Якщо ми говоримо такий аналіз, такий бюджет і така сума на розвиток інфраструктури, це багато? Знову ж таки, це відносне поняття, тому що ви сказали, який є загальний бюджет Коропецької селищної ради, але питання, скільки в цьому бюджеті займає освітня і медична субвенція. Тобто, якщо ми віднімемо освітню і медичну субвенцію, яка є досить великою, то питання треба дивитися, скільки є власних коштів Коропецької громади, які вони можуть так званий бюджет розвитку. З огляду на те, що Коропецька громада є не досить великою, там чисельність до 5 тисяч населення, і, власне, розмір субвенції на розвиток інфраструктури 700 тисяч показує, що власних коштів на бюджет розвитку в Коропецькій громаді є відносно мало, порівняно з іншими об'єднаними громадами, які створені в Тернопільській області. Тому вимагати від ради чи від селищного голови, щоб от були зразу зроблені всі дороги, освітлені всі вулиці, це просто нереально. Тому що насправді з цих коштів є катастрофічно мало для того, щоб реалізувати, наприклад, такі проекти, які може собі дозволити Шумська чи Трибулянська громада, де, наприклад, в перший рік в них субвенція на розвиток інфраструктури була в районі 12-15 мільйонів гривень. Тобто 12-15 мільйонів субвенцій і 700 тисяч. Ну, самі можете порівняти. Але ця субвенція державна залежить від кількості населення, так, правильно? Так, тобто, вона розраховується... Тобто не певне ставлення до голови, ні, так, ні. А від кількості населення. Є чітка формула, в яку входить площа
територія, яку охоплює об'єднана громада, і кількість сільського населення. Ну, і, власне, важлива теза – премія та заробітня плата голови громади. Власне, претензії громадян, жителів Куропатської ОТГ були також і до цих сум. Насправді, хто визначає заробітну плату голови громади? Чи є мінімум, максимум? І яка може бути премія? Власне, також, хто її призначає, підписує? І на фоні всієї області, так чи України, які тут, якими сумами оперують голови громади щодо своїх заробітків? Ну, скажімо, є чіткий механізм, як встановлюється розмір заробітної плати посадових осіб органів місцевого самоврядування. Є так звана тарифна сітка, де визначені базові посадові оклади, штатні оклади для працівників органів місцевого самоврядування. Тобто практично у всіх міських голів, селищних, сільських, вони всі йдуть по одній тарифній ставці. Але потім вже вступає в силу механізм вислуги, тобто скільки років має служби в органах місцевого самоврядування той чи інший працівник. Також, що стосується міського голови, секретаря ради, заступників міського голови, то премії, надбавки і всі ці додаткові платежі – це є виключна компетенція депутатського корпусу, тобто сесії міської, сільської, селищної ради. Тобто тільки рішенням сесії встановлюється розмір премій, розмір надбавок міському голові, заступникам, секретарю. Тобто, напевно, депутати мали би підтримати таке рішення, проголосувати і разом виділити кошти на премію голові громади. Так. Такий механізм працює. Так. І я, наскільки я зрозумів з сюжету, власне, депутати розглядали це питання. Тобто, це не голова сам собі визначив розмір премії, який він хоче отримати. Депутати розглядали це питання на сесії, ухвалили його, і відповідно, згідно цього рішення, бухгалтерія селищної ради нарахувала, виплатила премію чи надбавку селищному голові. Ну, стосовно розміру самого, 17 тисяч, ну, чесно кажучи, скажімо так, ми недавно проаналізували, от взяли розмір заробітних плат по органах місцевого самоврядування Тернопільської області. Я вам скажу, що середня зарплата по Тернопільській області десь дорівнює, ну, трошки менше розміру цієї премії, яку взяв голова. Тобто у нас є, коли головам сесії надають премії в значно більших розмірах, ніж той розмір, який отримав Куропатський селищний голова. Тобто це не є щось надзвичайне, не є аналізуючи надзвичайне, ситуацію. Ну, власне, що сталося на сесії, голова Куропатської об'єднаної територіальної громади Володимир Мальник залишився на посаді, про це ми вже також почули у сюжеті. Із 20 депутатів, які були на засіданні, 9 проголосували за зняття голови ОТГ, 6 проти, 5 депутатів утримались. Зазначимо, питання про зняття з посади голови громади Володимира Мальника через невиконання посадових обов'язків ініціювали жителі громади. Повторюсь. Пане Ігоре, за словами жительки Коробця Світлани Байзель, працівники сільської ради одночасно є і депутатами цієї ради громади. Правильно, так? Ну, апарату ради. Чи не суперечить законодавству таке, скажімо, поєднання посад? І депутат, і, власне, працівник апарату селищної ради? Ні, жодного обмеження немає, і це виписано в законі про корупцію, який недавно був прийнятий. Стосовно депутата, є єдине обмеження, що депутат міської, селищної, сільської ради не може бути членом виконавчого комітету. Тобто, згідно закону про місцеве самоврядування, в склад виконавчого комітету входить тільки один представник депутатського корпусу – це секретар міської, сільської чи селищної ради. Все. Працівниками органу місцевого самоврядування депутати можуть бути, і в нас є безліч випадків по Україні, в області, і в місті Тернополі, коли, скажімо, чи працівники міської ради, чи начальники навіть управлінь були одночасно депутатами міської ради. Жодних обмежень тут немає. Я знаю статтю 25 закону про корупцію, на яку посилаються активісти. Власне, вона говорить про те, що якщо депутат просто депутат, ми знаємо, що депутати виконують свої обов'язки на громадських засадах, вони не отримують заробітні платні, тобто депутат має також інше місце роботи. Тобто він там чи підприємець, чи працівник якоїсь установи. А ті депутати, які є працівниками апарату ради, власне, на них вже поширюється інша вимога цієї статті про те, що вони не можуть займатися іншою діяльністю, тобто те, що стосується інших державних службовців чи посадових осіб органу місцевого самоврядування. Тобто вони можуть, крім
роботи в апараті Ради, ще тільки виключно займатися там викладацькою діяльністю, дослідницькою, от такого роду діяльністю. Вони просто не мають права працювати ще на якійсь фірмі. Наразі, які є механізми, аби позбавити голову керівництва громадою? І яким шляхом пішли мешканці? Чи є в них ще якась альтернатива, інший метод, аби все-таки добитися свого, якщо в них знову ще буде така ціль? Ну, скажімо так, найбільш поширений спосіб дострокового припинення повноважень голови – це, власне, той спосіб, яким пішли активісти через депутатів. Через депутатів. Тут діє норма, що має бути 2/3 депутатського корпусу, які шляхом таємного голосування там, голосують за те, щоб припинити дострокове повноваження голови. Тобто 16, так? Скільки так, ми мали б мати? Мали би бути, але від складу, повного складу Ради, незалежно, скільки їх там приймає скільки участь в сесії, а від загального складу Ради. Є ще інший механізм, було раніше два, зараз залишився ще один. Раніше було механізм шляхом місцевого референдуму. Але в квітні 2018 року Конституційний суд визнав таким, що не відповідає Конституції закон про всеукраїнські місцеві референдуми. Відповідно, даний закон зараз припинив дію. І є ще стаття 79 закону про місцеве самоврядування, де прописані, власне, дострокове припинення повноважень міських, сільських, селищних голів. Є таке поняття, як за народною ініціативою. Тобто це є інший альтернативний шлях, але там має бути створена ініціативна група. Відповідно, потім, якщо ініціативна група створена, вона має зібрати певну кількість підписів за відставку сільського, селищного чи міського голови. Далі дається термін. Там, якщо це Коропець, селище, там, вроді, якщо не помиляюсь, 10 днів дається на збір підписів. Але один нюанс. Ініціативна група має зібрати кількість підписів, яка перевищує ту кількість голосів, яку отримав селищний голова під час виборів. Тобто, якщо, наприклад, за селищного голову Коропця проголосувало 1900 мешканців громади, значить, ініціативна група має зібрати мінімум 1901 підпис. За 10 днів? За 10 днів. Якщо вони це виконують, тоді це подається... Знову ж таки, підписні листи на розгляд сесії, тоді сесія селищної ради ухвалює рішення. Тобто, вже, якщо він... депутати зобов'язані вже ухвалити таке рішення, так. Тому що вони мають таку кількість голосів. Так, але це, знову ж таки, у випадку, якщо голова висувався самовисуванням. Якщо ж голову висувала політична партія, то тут потрібно рішення з'їзду тієї партії, яка висувала цього голову, на посаду, кандидатом на посаду міського, сільського чи селищного голови. Тобто, насправді, цей механізм достатньо складний. Ну, але він є. Тобто, альтернатива є або 2/3 депутатського корпусу, або є замороджені ініціативи. Ці випадки, про які ми говорили на початку програми, про те, що в Україні відбувалися такі зняття, дострокові припинення повноважень керівників місцевого органу самоврядування, вони відбувалися саме за цим складнішим методом громадської ініціативи чи депутати? 2/3 депутатського складу. Тобто цей ще не застосовували? Так. По цьому складнішому шляху відбувалось відкликання депутатів місцевих рад. Насправді, якщо проаналізувати ситуацію, то зараз повторно йти до депутатів мешканці Коропця вже не можуть. Чи можна ще раз спробувати? Тобто це безперервний процес. І якщо проговорити ту тезу, що мешканці Коропецької громади обирали депутатів, вони ж також обирали і голову громади. В принципі, вони здійснили свій вибір і тут або помилилися, так, або побачили недопрацювання. Чи можливо тоді відкликати депутатів тоді, щоб... По тій самій процедурі. Тобто по одному, чи, можливо, недовіра всім депутатам, всьому скликанню? Ну, недовіра депутатам всьому складу – це важко, практично не здійснено. А от відкликати депутатів, тобто це та сама процедура, про яку я говорю, що стосується голови, та сама процедура і по депутатам. Дякую, що були гостем нашої студії. Нагадаю, що це була програма «Тема дня». Сьогодні ми обговорювали ситуацію, яка склалася в Коропецькій об'єднаній територіальній громаді, де мешканці незадоволені роботою голови громад. Отож, зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.